тан-тан-тан-тан. О, ну поклади, ну будь ласка, давайте другий візьмемо. Дивіться. Та, дурак. Слушай, все, 180 секунд я зробив. Скажи, пожалуйста. А ми ж вчора вирішили 63. Ума палати. Ой, Боже, в першому класі мені дівчинка з ясельок так казала. В першому класі ось таке робить. Давай розказуй, що ти будеш сьогодні робити. Я буду дуже обережно знімати цю шкурочку, цю шкірку, шкіру. Ну, таким ножом це важко зробити. Так, ось. Ага. Ну, мені сказали, що мені треба... А для чого два яблука? Якщо тут не вийде зняти, то знімеш. Так. Все, мені все ясно. Я не знаю, як вам, друзі. Якщо ви готові, якщо ви вже проголосували, між іншим, за Альону ВКонтакті в опитуванні, так, то можна починати. Три, два, один і... Стоять! Час пішов. Слухай, тобто ми не будемо вимірювати цю смужку, там визначати найдовшу якусь там ще щось. Тобі просто треба чистити яблуко. Ну зараз, аби вона не впала, правильно так. Чи що? Да. Я взагалі хочу сказати, що шкірка у яблук, вона дуже-дуже корисна. Найкорисніша, так. Так. Тож, проте зараз вже ось весна, і яблука вони старі, і вона вже не корисна. Тому її треба щищати, і Альона зараз показує, як це можна зробити красиво. Потім з цієї шкірки взагалі можна зробити гірлянди, якісь прикраси, засушити, так, повісити собі на вуха, і у вас буде такий собі Apple Style. Ну, це теж прикольно. Між іншим, щодо яблук, от у нас тільки із Apple є яблука, розумієш? Да. Або я сьогодні купила яблучну помідори. Пастілу. Пастіль? Пастілу? І що, смачно? Де вона? В сумці. Якщо ти програєш, то я її з'їм, добре? Угу. Добре, все, ми вирішили. Так, і що тут, як у нас справа? Я не розумію, що. І що? Ну дивись, ось зробила, а ось цей кінчик відлетів. Відпало, ну так, уже ні. Ну ж, о, смотри, безконечність така. І ще так раз, а ну, тримай. Можна його з'їсти чи що? Ні, зачекай, не треба поки. Воно ж пахне, друзі. Справжнє селянське яблуко, ну таке от сільське, бабусі, напевно, десь купляли. Тому що видно, що там десь і черв'ячок поїв, і десь підгнило. Тому що ті, що в супермаркетах яблука, вони такі, знаєте, як воскові. А можеш допомогти ось так от підтримувати? О, дякую. Ти обіцяєш, що ти теж мені підтримуєш? Як коли ти будеш чистити яблука, то я підтримую. Та куди ножем, серце, алло. На. Вибач. Ай. Боже, що це зараз за рекіровочка така цікава? Що ти робиш? Ага. Боже, да ти ж себе раниш, алло. Все. Да, що ж таке? Ну, напливало лице, ножем потикало. Ні, мені здається, що я зробила, Алекс. Ну, подивись, два яблука, тут просто, бачиш, що я б тільки не робила. Тут просто, знаєте, це неможливо, щоб... Я скажу так, ну, що те, що вона мене не порізала, те, що вона не порізала себе оцим от здоровенним ножом за ці 3 хвилини, то можна вже їй давати приз і сказати, що так, вона молодець. Тому що... Дякую. Але на біс я хочу зробити на ще дещо. Стриптіз. Давай! Що ти робиш? Зараз Альона ще продемонструє, як красиво можна подати на стіл яблука. От якщо до вас прийшли гості, ви не просто такі от чищені достаєте, а зараз буде фішка красива. Якщо, звичайно, все вийде, якщо ти не поріжешся. Слухай, я тримаю пальці. Я також дуже боюся. Тому що це якийсь тут... ніж, тільки ходити по Троєщині, знаєш, і відлякувати гопліків. Не щас туш потічуть, Альона. Ну, і що? Зараз, ну одну секунду. Тут давай я допоможу тобі, треба придавити і воно випаде. Дивіться, зараз буде красиво. Ну, да, майже як карамболь, дивіться, друзі, схоже на карамболь. Типу яблука, але схоже на карамболь. Все, це було 180 секунд, дякую, що підтримувала Альону, голосувала на сайті. Дякую, що були зі мною, підтримали, я вас цілую. Чекайте наступні рубрики в ефірі живого та музичного. Кушай. Крік-шоу!